На трасі поблизу села Миляновичі зіштовхнулися легковик БМВ та бус «Опель». Трапилося це близько 10-ї ранку. За попередньою версією, водійка буса не надала переваги у русі. В аварії постраждала 10-річна дівчинка. Від удару легковик злетів у кювету, буса розтрощений бампер. Потерпіла школярка була пасажиркою буса. Дитина зараз у реанімації. Про це нам розповіли родичі дівчинки. Водії значних травм не отримали.